як дізнався про війну, зранку прокинулися і почали читати. Всі соцмережі були завалені якимись повідомленнями, які в мене були думки. Ми ж живемо вже в 21 столітті, і мені досі не віриться в це все. Художник Денис Мельник розповідає, у перші дні війни з російським окупантом був розгубленим, не зовсім розумів, де саме він може бути корисним. Згодом почав займатися волонтерством, допомагати Збройним силам України. Коли це все почалося, я не думав спочатку там щось малювати. Я подумав про те, щоб піти записатись в тероборону. Була насправді якась не те, щоб паніка, але я не зовсім розумів, що мені потрібно робити, де я потрібен, куди мені йти, чим мені займатися. І ми почали з того, що почали допомагати, просто там координувати, щось підвозити, щось шукати, збирати. Перша картина народилася на четвертий день від початку війни. Це був портрет Володимира Путіна з зашморгом на шиї. Автор каже, вклав багато своїх емоцій та переживань у цей малюнок. Першого намалював портрет Путіна. Я хотів показати ту саму мрію кожного зараз українця, яким би він хотів би бачити того російського президента. Я його зобразив з зашморгом на шиї. Це прапор, український прапор, і дві руки, які стягують цей прапор. Я допускав, що це, скоріше, не наші руки, не українські руки. Мені чомусь здається, що задушать його, скоріше, його люди, росіяни, тому що він вже зробив занадто багато поганого не тільки для нас, а й для них в тому числі. Наступною була картина, де художник зобразив кінець двох диктаторів – Лукашенка та Путіна. Мені хотілося принизити їх максимально. Для мене вони низькі люди. За словами митця, ілюстрація з рупором Кремля журналісткою Скабєєвою – це збірний образ всіх пропагандистів, які працюють на російських телеканалах. Я думаю, що це люди, які продали свою совість. Скабєєва, я думаю, що мене підтримують всі українці, всі би хотіли закрити її рот. Є така класна приказка – з апельсина може текти тільки апельсиновий сік. І якщо з людини ллється весь цей бруд, то вона, відповідно, просто ним і наповнена. І потрібно просто їй зашити цей рот, щоб все це там і залишалося в ній всередині. Усі ці малюнки Денис Мельник створює на графічному планшеті за допомогою спеціального пера «Стілуса». Згодом виставляє їх у соціальних мережах. Крайня робота художника присвячена Збройним силам України. Поки це потрібно, поки я вселяю якусь там надію чи підбадьорюю когось, я це роблю. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.